это будет делать. Да, я знаю, тут я делал. Увага! Категорія 10-11 років до 37 кілограмів. Мальчики, хлопчики переносяться на перше питання. Категорія комітет, хлопчики 10-11 років, мінус 37 кілограмів. Через 10 хвилин розпочнеться на першому питанні. Увага! 10-11, мінус 37 кілограм. Довгалюк, Сич, Капіцький, Максимум, Радченко, Сенбів, Мельничук, Максимум, Прітчин, Согу, Гапченко, WADO-KAI, Суми, Ісупов, Сьогу, Бак, Максимум, Прийменко, Прогрес, Баболі, Сенбів, Попюк, Максимум, Лоскутов, GT. Категорія переноситься з 4-го на перше татамі. Початок о 16:30, як і було записано в розкладі. Перейти на татамі номер 1.